Кожен десятий накладає на себе руки. Кожен п'ятий опиняється в тюрмі. Це страшна статистика доль вихованців українських дитбудинків та інтернатів. Адже для тисяч дітей ці заклади – справжнє пекло, де з них знущаються. А для тисяч дорослих – це годівниці, де заробляють мільйони на сиротах. Вся система інтернатівської освіти в Україні вкрай негуманна та застаріла, і з наступного року її реформуватимуть. Тож, що має змінитися і що відбувається за стінами сиротинців зараз? Феруза Бегматова далі. Можете, пожалуйста, мене госпіталізувати, пожалуйста. Пожалуйста. Запис цієї телефонної розмови та відео подій того дня ми отримали від активістки Зої Мельник. Із проханням викликати швидку їй зателефонувала вихованка Одеського дитячого центру соціальної реабілітації. Дівчина навмисно отруїлася миючим засобом, аби тільки її вивезли з притулку. Адміністрація закладу допомагати Мірі категорично відмовилася. Ми приїхали, якби добивались того, щоб скоро. І от цей момент, вийшли всі воспитателі, вибіжали к воротам, і всі стояли, ругались со мною. І говорили, Мірі неплохо. У ці хвилини працівники центру Міру попередили, її вибрики не зійдуть їй з рук. І сказали, що зараз приїдуть спецотряд ОМОНовці, типу нам капець щось. Як тільки вона це проговорила, я поворачуюся, і одразу ж приїжджає машина охорони, охоронне агентство частне. Їхали чисто случайно. А, все, хорошо, я поняла. І заїхали сюди, тому що ми кожен вечір заїжджаємо. Чим щодня займаються ці чоловіки у дитячому закладі, активісти Зої Мельник пояснюють вихованці. Можуть електрошокером ударити, дубинкою, можуть взяти пістолет, соль гаряча, можуть стрільнути. А от відповідь представниці центру дещо інша. Дітям просто нравилось з ними общатися, ну, на різні теми. Центр реабілітації дітей при Одеській ОДА – заклад доволі одіозний. Раніше це був дитбудинок «Світанок», потім його переформатували в центр. То, по суті, там не змінилося нічого. Звідти часто тікають і скаржаться на знущання та побиття. Востаннє – менше 2 тижнів тому. Підлітки навіть відеозвернення записали. Це невиносимо, як це больно. Вимагати офіційних відповідей ми йдемо до директорки закладу Іщенко Інни. Хоча я зараз зовсім не готова, реально. Зайнята директорка спроваджує нас до юристки. Позиція цієї цілком передбачувана. Діти брешуть. Нас оговорюють. У нас знаходяться діти, які оказались в складних життєвих обстоятельствах. Це діти попадають із сім'ї, де вони бачили насилля, де їх били. І, може бути, це, от, знаєте, какое-то воспоминание их с детства, и просто они его сейчас вот так вот это вот рассказывают, то, что было это, но переносят в это время. Заклик не вірити дітям – стандартний прийом представників дитячих закладів. Є в інтернатах, наприклад, деяких діти там, з 3-4 профілем, або просто з діагнозами якимись. І коли там, їх там, поб'ють або там, зґвалтують, то коли він скаже, я розкажу все, кому ти розкажеш, тобі все одно не повірять. І це факт, тому що на документах написано, що у тебе, наприклад, шизофренія. Скажуть, вона неміняємо, сама пішла і ударилась об стінку. І так часто, до речі, говорять. Це Ліна, і вона на щуток знає, про що говорить. Від мене батьки відмовилися на 4-й день після народження. Інтернати, сиротинці та центри реабілітації – це, по суті, закриті заклади, де діє принцип кругової поруки. І вивести на чисту воду злочинців, які знущаються з дітей, дуже складно. Бо в цій системі крутяться шалені гроші. Оцих більше ніж 700 інтернатних закладів коштує сьогодні країні майже 11 мільярдів гривень. Це і гроші державного бюджету, це і обласний бюджет, це і дотації, які надаються. І більшість із цих бюджетних грошей йде зовсім не на дітей. 85% цих грошей йде на приміщення і на персонал. Не на саму дитину. На утримання дитини йде всього 15%. Оце подяка за те, що я заступився за тих нещасних, долею ображених дітей, які за себе не можуть постояти. Пошматовані руки і ноги та шрами від вибухівки по всьому тілу. Дмитра Сідлярчука ледь не підірвали на розтяжці, просто на власному подвір'ї, коли він почав говорити вголос про жахи Снятинського дитячого будинку, в якому пропрацював більше 15 років. Їх закривали в клітку на цілу ніч. Перед кліткою ставилось відро з білою речовиною. Як виявилось, це була хлорка.
За словами Сідлірчука, керівники сиротинця заробляли на всьому. Харчі, білизна, миючі засоби, за документами все найкраще, а по факту лише на подріб. Це є держава в державі, якій можна робити нічого і за це тобі нічого не буде. Це відмивання коштів, заставляти дітей жебракувати і забирати в них ці кошти. Благодійні кошти повинні так само бути обліковані, але вони ніколи не обліковані. Снятинський дитбудинок – це не виняток, а речі звичай в цій системі. До речі, після публічного розголосу закладом зацікавилися правоохоронці. Відкрили 3 кримінальні провадження, одне з яких за фактом смерті дитини. Однак сам дитбудинок зник. Юридично. Будинок-інтернат ліквідували, керівництво звільнили, а дітей перевели до інших закладів. Ось це мапа України, а це мапа інтернатів та дитбудинків. І майже кожен приховує свої, часто страшні таємниці. В цих закладах утримують десятки тисяч дітей. Лише вдумайтеся, нормально їх закінчити та інтегруватися у суспільство вдається лише одному із 10 вихованців. Шлях кожного 5-го веде до в'язниці або на вулицю. Чимало накладають на себе руки. Як би ти не покращував інтернатний заклад, дитині там краще не буде. Так, дитячий омбудсмен Микола Кулеба говорить про головний принцип реформи системи інтернатів. Попри таке загальне розуміння того, що це заклади для дітей-сиріт, в цих закладах насправді дітей-сиріт практично немає. Ці заклади шукають собі самі контингент. Тобто вони йдуть по селах, вони закликають неблагополучні родини віддавати їм дітей, тому що від контингенту залежить їх фінансування. Якщо не будуть направляти дітей, то вони змушені будуть закритися. У ході реформи будуть ліквідовані або трансформовані інтернати у центри реабілітації, де не передбачено цілодобове утримання вихованців. Загалом діти будуть повернуті в рідні сім'ї або влаштовані у різноманітні сімейні форми виховання. Дітей, які мають особливі освітні потреби, не мають бути відокремлені в інтернатні заклади. Планують зробити ставку на інклюзивну освіту, щоб навчання було доступним для всіх у звичайних школах, аби не відгороджувати цих дітей від світу інтернатівськими стінами. Якщо дитині потрібен логопед, давайте хай цей логопед працює і обслуговує там на цій території дітей. А так виявляється, що і в інтернаті його немає, бо це дорого, і за місцем проживання нема, а є купа дітей, яким потрібна ця послуга. Реформуватимуть систему інтернатів та дитбудинків за європейським стандартом. Та головне, аби не за українськими принципами. Коли замість справжніх змін пропонують ширму або перейменування, як у випадку із Снятинським дитбудинком, який зник разом із дорослими секретами, або з інтернатом Світанок, який став центром реабілітації, але з якого все одно тікають діти через нощання. Фіруза Багматова, Андрій Анастасов, Жанна Дучак. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».